Доброго ранку. Ви дивитеся автопідйомник. ВОК – перша національна мережа автозаправних комплексів. Паливний партнер програми. Водії можуть оформити ДТП без ДАІ та страхової за допомогою Європротоколу. У дію вже вступили відповідні законодавчі акти. Йдеться лише про незначні аварії, у яких немає постраждалих. Якщо обидва водії згодні з причинами ДТП, вони можуть самостійно заповнити усі бланки, а потім завести до своєї страхової компанії. Але не кожен автомобіль зможе після ДТП доїхати до місця призначення. Здебільшого у такій ситуації використовують евакуатор. Якщо ж його немає, допоможе і звичайний верблюд. А тим часом «Шкода» у Франкфурті дивувала прихильників модерновим концептом «Mission L» у незвичному для марки кузові «Ліфтбек». Це перший вісник розширення чеського сімейства. За інформацією офіційного представника бренду в Україні – компанії «Єврокар». Надалі «Шкода» випускатиме по новій моделі кожні півроку. Імовірно, цей гонщик теж хотів здивувати публіку своєю майстерністю, але схоже, що він переоцінив свої здібності. Підкорювати будь-які дороги можна з комфортом. Доведено статусним седаном BMW 7 серії X-Drive, який в Україні доступний у салонах офіційного імпортера бренду AVT Bavaria. Інтелектуальна система повного приводу цієї сімки самостійно розподіляє потужність двигуна, враховуючи стан дороги і погодні умови. А ось ці хлопці вирішили пожертвувати комфортом заради драйву. Головне під час такого атракціону – обрати взуття з товстою підошвою. У свою чергу європейці жертвують звичайним виглядом танків, для яких вони розробили плащ-невидимку. Інновація не просто маскує бойову машину, а й навіть може створювати ілюзії, змушуючи танк виглядати на радарі як легковий автомобіль. Технологія отримала назву «Адаптів». Дистанція дії плаща – 300-400 метрів. У майбутньому науковці мають намір розвивати цю технологію і надалі, аби розширити її можливості. З вами був автопідйомник. Це всі новини на сьогодні. Ми вдячні нашому паливному партнеру – торгівельній марці ВОГ. Першій національній мережі автозаправних комплексів. Завтра ми покажемо героїв нашого часу на дорогах у США. До зустрічі!